Мирослав Кирпушко, голова Ради громадської організації «Зелений світ Буковини» і гостем програми «Чинився сьогодні». Я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Нарешті ми з вами спілкуємося. Але головне вчасно. Одними вулицями ходимо, так, бачимося на різних заходах, нарешті в студії будемо говорити. А сьогодні 18 грудня дата установчих зборів «Зеленого світу Буковини». Як ми могли не зустрітися ходили. І про це не поспілкуватися. 30 років, 30. Так, «Зеленому світу Буковини». Організація... Ви дивіться на мене і віднімаєте 30 років. Так, думаєте, а як вони виглядали 30 років тому? Хто тоді був у витокі в організації? Дивіться, сталося це яким чином? Були передумови. Передумова була досить драматична. Це алопеція, захворювання дітей, як потім з'ясувалося, з екологічних причин. Хоча причину хвороби так і не встановили, є вже товсті книжки, багато якихось досліджень. Я, оскільки не медик, то я за то не беруся, бо хтось каже, так я за 30 років та й не встановили. Так? Хтось на цьому щось обіцяв. Так? Але загальна була тривога щодо того, що робиться, як діяти. Перша була реакція, до речі, абсолютно правильна. З Чернівців вивезли майже всіх дітей. 40 тисяч. Були, правда, такі, хтось залишився як виняток. От, тому що ніхто не знав, яка причина. Але ми ж то залишилися дорослі на той час, вже були дорослі, так? Ми працювали на географічному факультеті тоді, у нас була лабораторія екологічна чи раціонального природокористування. І почали братися за різне, з'ясовувати, а що таке? Тому що влада зображала, центральна влада, московська, зображала, що в нас все одно все під контролем, а ви тут як хочете, ми в Москві, а ви якось виживаєте. Як завжди, до речі, так часто, як і зараз. Це загальна формула влади, все під контролем. Так, коли кажеш, ось, того нема, зарплата низька, ще щось, і так далі, довкілля забруднене, діти лисіють. А вони кажуть, все під контролем. Тоді казали, і тепер, якщо не будемо зараз, а тоді було так. І тому, і ще трапилась така ситуація, що я з колегою Миколою Дудчаком, ми поїхали до Талліна на Всесоюзну конференцію з меліоративної географії. А це був жовтень, початок жовтня 88-го року. І ми там, і нам при всьому тому роздали такі різні матеріали, в тому числі брошурки невеличкі, «Устав зеленого движення Естонії». Ага. І коли ми приїхали сюди і розуміли, що відчули ми цю ситуацію, ми нічого не розуміли, але ми відчули ситуацію, треба якось зібратися силами, включитися в процес. Так? І до чого я веду, чому це дуже важливо? Тому що завдяки об'єднанню людей, об'єднанню багатьох людей, різних фахів, різних народів, професій і так далі, ми всі цілеспрямовно взялися за те, щоб оздоровити місто в плані екологічному. Так? І щось ми натворили. Тобто оце була причина, яка нас підштовхнула до створення. Підштовхнула до того, що важливо дуже об'єднатися для того, що. Бо там були вже такі моменти, коли був спонтанний рух людей, вони вийшли на Майдан, на центральну площу, стали під міськрадою і вимагали чогось. А тим часом з цих рядів по одній людині кудись виводили, когось закривали. І знову ж таки, це була відповідь. Якщо по одному, то всіх розпишуть, розведуть, заведуть, закриють і так далі. Не будемо, то не було так страшно, бо не знаю. Тоді не було страшно, і тепер не страшно. Тобто все класно. Але була думка, що треба, естонці ж об'єдналися, да? Давайте ми об'єднаємося. І ми зробили таку організацію, притому ми робили це так швидко. Це настільки була велика потреба, і стільки тисячі людей зайшли в організацію протягом кількох місяців. Це було важливо тоді на часі? Дуже, дуже. Тим більше, самі розумієте, є те, що одне з найбільших лих, це коли діти страждають. Так? На це реагують батьки і не батьки, і вони якось, розумієш, це вже страшно. Так? І від цього почалася оця діяльність екологічна. Притому, ще раз, не знаючи причин, почали займатися всім, що могли, чим могли. Так? Наприклад, що спричинило? Повітря, вода, продукти харчування. Тоді, правда, не було синтетичних продуктів. Одна з причин, чому вважається Радянський Союз загинув, розпався, це та, що він намагався до останнього часу нагодувати своїх підлеглих натуральними продуктами.
А не вистачило натуральних продуктів. А так би вміли робити синтетичні, нагодували б і було б там 60 видів ковбаси. А так була одна, і то в черзі, і не кожен день. Та? Ну, не всім діставалося. Ну, вернемося до екології. Тобто ми не знали, що, спричинило цю драму. Насправді діти прокидалися, і вранці волосся було на подушці. Так, ну, страшно. Це страшно. Особливо тим батькам, які це бачили, в яких, які це побачили, що це з дітьми трапилося. І це було більше сотні випадків. І зрозуміло, влада каже, все під контролем, а ми розуміємо, що ми не під контролем, бо біда. Тому і якось зібралися люди різні, з різних інституцій, ну не тільки університетські. Хоча ініціатива була університетська і в першу чергу геофак. Ага. Ну, бо наш профіль – це в тому числі дослідження природи і, екологічної проблематики. І тому це було нам близько, і ми якось трохи розуміли, як би треба було діяти. Так. Оце була перша річ, чому це сталося. Друга дуже важлива річ – це треба сказати і зрозуміти всім, що це приклад, якого я не знаю в історії цього міста, ну, бо не так живу, може там 200 років тому там, чи 150 було. Коли на бік людей, мешканців Чернівців, став міський голова Павло Каспрук. Угу. Можу вам сказати, що від зборів, котрі відбулися 18 грудня, до реєстрації громадської організації, однієї, напевно, з перших в Радянському Союзі і, може, і точно України, минуло півтора місяця, 6 лютого, вже була зареєстрована, від 89 року, вона вже була зареєстрована. Тобто мала статус. Це, чому я кажу, такого не було, бо Павло Каспрук став на бік громадян, мешканців міста, чернівчан, як завгодно можна говорити. Ну, поки що так, багато хто його іменем хоче там, ну, проманіпулювати, прикритися, чи ще щось, чи просто сказати добре слово про нього, не будемо цього приховувати, але найголовніше, він став за людей, да? За чернівчан. Так. Зрозуміло, він отримав дуже великий тиск з боку тоді могутньої комуністичної партії, КГБ СССР і інших таких органів. От. Тому, коли громада разом з владою, бо зрозуміло, громада має межі того, що вона може зробити. Вона ж не має такого ресурсу, як має влада. Так? От сьогодні йде сніг у Чернівцях. Можна сказати, ну давай кожен кидай сніг. Можна, і це правильно. Але з іншого боку, не можуть мешканці кинути всі роботу і стати кидати сніг. Хоча тротуар вони, напевно, і зобов'язані почистити, але дороги не можуть. Тобто це простий приклад сьогоднішнього снігопаду. І так само і тоді. Тобто ми то багато чого знали і могли, але все одно наші можливості були обмежені. От завдяки такому рішенню, я вважаю, мужньому просто вчинку Павла Каспрука, вдалося громаду зібрати таким чином. Ми її організовували додатково, а Павло Каспрук і влада міська цьому сприяли всіляко. Хоча це було дуже непросто. Ми з'ясували, наприклад, з часом, що в кожній групі, ну, ми, в принципі, і так здогадувалися, що в кожній групі, на кожній кафедрі, в університеті, до прикладу, були люди, котрі працювали з КГБ, на КГБ, чи як там. Тобто, як тільки ми щось отак, як ми з вами би поговорили, не в лінії партії, то це ставало відомо протягом кількох хвилин, кількох десятків хвилин. Так? Одразу, так. Були потім бесіди, ну, з нами, так, з кожним, зокрема, розпитували. Але ніхто не погрожував розправою чи ще чимось? Ні, ніколи. Такого не було. Знаєте, дуже швидко з'ясувалося, що екологічні проблеми, вони і владі, і дітям, працівників влади, і загрожують і нам, просто громадянам, там, працівникам університету, наприклад, чи підприємств чернівецьких. Тобто якраз погроз не було, хоча були такі легенькі, делікатні розмови, не знаю, що було після того. Ага. Так, безумовно. І з вами особисто так само? Ну, безумовно. Так, я з'ясував, де в університеті, я думав, що в якихось там кімнатках знаходяться швабри, відра, прибиральниці тримають. Ага. А потім цю кімнатку відкривали, там стояв магнітофон великий, хороший, і ще щось, і ми сідали. Ну і спілкувалися, тобто були в університету, і не тільки були КГБ-куратори, назвемо. Але ще раз, це було, не було погроз якихось, а дуже швидко, буквально через, ну, трошки більше, як через півроку, я вже з підполковником КГБ був в Мінську і дивився, як, що вони роблять з твердими побутовими відходами. Так? Ну, бо проблематика екологічна, вона дуже широка. Дуже. Тобто, при тому, що ніхто не знав. Тому що думали так, і радіація, і талій, і викиди автотранспорту, і радон з'ясували, що є такий агресивний газ, да, шкідливий. Тобто, оцей спектр був такий великий.
І не можна було, ну, швидко. Тому по сьогоднішній день, може, не з'ясували. І був дуже потужний тут промисловий комплекс, який викидав дуже багато і в воду, і в повітря викидав токсичних речовин. Ну, так, гравітон. Так, і заводи електрон... нас всі тоді працювали. Так. А тепер не працює з них жоден. Вже за рідкої галузі практично вже нема. Була славнозвісна гальваніка, так, коли активні токсичні розчини використовувалися, наприклад, для виробництва приладів, і не тільки, а для виробництва приладів для оборонної промисловості. Тобто організація тоді була дієвою, це були люди-дослідники, так, фахівці своєї справи, які справді на практиці намагалися зрисувати навіть причини на цієї алопеції, так? Так. А при тому, що я ж кажу, це є частина, я трошки ширше дивлюся, і організація ширше дивилася, вона пробувала з'ясувати, яка ж причина, так? Що зробити треба так, щоб діти в першу чергу, безумовно, з цієї драматичної ситуації виходимо. Ну, але й дорослі теж, не будемо боятися цього слова, їм же теж би за здоров'ячку було. Треба було подбати, з'ясувати, що в цьому місті твориться, і що треба зробити так, щоб ці ризики зменшилися. Оцим ми і займалися. А чим займається зараз організація? Вона живе? Чим вона живе? Дивіться, зрозуміло, що за 30 років в організації багато що відбулося. Що саме відбулося? Але відбулося не тільки в організації, а відбулося в першу чергу в середовищі, в суспільстві. Тоді чітко і однозначно постала головна проблема, проблема виживання екологічна. Тепер ви знаєте, це проблема виживання змістилася в інші сфери, в політичну і в фінансово-економічну. І я вже казав, що коли йде, формується нове, особливо капіталістичне, і не тільки, будь-яке суспільство, воно спочатку оббирає кого? Оббирає природу, експлуатує нещадно природу і людей. Та і за рахунок цього щось формує. Не будемо вдаватися в велику історію. Угу. Чим займається? Тому змінилося середовище і суспільство. Воно бачить, тільки би там прогодувати сім'ю, якось би утримати, виростити, виховати дітей, дати освіту і ще. Це вже виходить на задній план. А екологія виходить на задній план. Притому 10 років тому в мене було таке відчуття, що ось, уже настала пора. Пам'ятаєте, коли трошки було якесь економічне пожвавлення? Так. І думаю, ще трохи. І люди почнуть про це думати і запитувати, як же жити. Але дивіться, чим займається організація. Є кілька проблем, які кожен день проявляються, але ми на них не дуже зважаємо, бо думаємо, у нас виживання не тут поки що. Перша. Місто Чернівці, я не знаю, я скажу слово архітектор, я розумію, це благородна творча професія, але тільки в нас в Чернівцях щось змінюється, щось відбувається, сквер, наприклад, то зразу хтось приходить, чи архітектор, чи в нього за спиною хтось з бензопилою зрізає всі дерева. Так? А після того з'являється щось таке, при тому, і була така весела акція, наприклад, на Лесі Українки зрізали більше 50 каштанів в один день, так ніби комбайнки, і прийшов так чик-чик-чик-чик і зрізав їх. Тобто є загальна ситуація. Перша. В центрі міста особливо винищуються зелені насадження. Це творча архітектурна думка, чи це просто, аби було. Але в цьому випадку середовище погіршується. І ми пробуємо, ми проводили кілька засідань, запрошували міську владу і казали, що? Випередили моє запитання, хотіла запитати, що ви збиралися на спілкування, щоб пояснили, вам сказали, чому прийшов так. Олексій Каспру, привів служби туди, скерував. Ми гарно посиділи, все поговорили, сказали, буде концепція зелених насаджень у Чернівцях. Але не пояснили, чому так вирубували багато? Ну, дивіться, є проста річ. Коли рубають дерева, відповідь завжди одна. Хворі. Вони хворі. І ви знаєте це. Тут думати нема. Я не знаю, я просто догадалася, що можна найперше сказати людині, котра запитує. Хворі, взагалі питань немає. Зараз біля інтернату в центрі міста теж якийсь влаштовували спортивний майданчик, вирубили просто в пень там десяток чи більше десятка дерев. Так? Чому? А далі питання, що з ними було? Хворіли. При тому цинічний момент. У нас член ради, викладач біології однієї з шкіл, і виявляється, була така благородна ініціатива. Вони збирали серед дітей маленькі гроші для того, щоб купити ліки, для того, щоб лікувати каштани. Поки вони збирали ці, знаєте, як у дітей якесь співчуття, екологічна свідомість, вони дерева, спрямовані на щось. І тут хтось виходить
І ті хворі, ну, знаєте, це закон гільйотини. Ну, на що з лупою боротися, якщо можна голову відрубати і проблема вирішити? Ну, я це тому і називаю синдром гільйотини. На що лікувати каштан, якщо можна бензопилою і полікувати назавжди? Тобто, але це в умах сидить, так, така річ. Поки діти та яких вчителі будь-яку екологічну свідомість, цю увагу, турботу і так далі, хтось приходить і робить так, як робить. Тобто ви відповідь знаєте, чому. І тут, але далі відбувається така відповідь, кажуть, о, так ми ж посадили стільки дерев, а виробили стільки дерев. Але якщо подивитися, то, знаєте, у центрі міста дерев стає все менше. Ну, зрозуміло, вони десь там в якомусь лісі їх стає більше, але в центрі міста менше. Навіть з точки зору вже економічної, вважаю, в багатьох країнах європейських і в Сполучених Штатах Америки, якщо будинок, біля будинку є дерево, то цей будинок коштує на 25% дорожче. Бо дерево є. А в нас, ну, от так. І наші спроби щось тут врівноважити і вплинути на владу, поки що не були успішними. Хоча, знову ж таки, всі чиновники, які до цього мають відношення, і міський голова тодішній Олексій Карпус, сказали, так, це треба, буде концепція. Концепції нема по сьогоднішній день. Тобто, де садимо, як поводимося, як рубаємо. Ви ж, напевно, бачили не один раз якийсь там кафе чи ресторан посеред нього дерева, так, довкола столики, так? А ні, прийшли, заасфальтували, сказали, там, чи плитки. Так. Це перша така проблема, яка дуже суттєва. Ми робили один проект за кошти Євросоюзу. Це пісколовки на очинних спорудах в місті Чернівці. Він успішним був? Він успішний. Я, знаєте, коли від керівника водоканалу рік тому почув, що оці пісколовки працюють, очищують сточні води міста Чернівців і скидають нормативно очищені стоки, я себе так заповажав сильно. Правда, тому що хороша робота зроблена. Так, так, тобто є результат. Нам тепер з вами не соромно, що ми кудись сходили, вода пішла по системі, ну стоки, так? Вони дійшли до очисних споруд і вийшли очищеними. А так би водоканал мав платити 30-50 мільйонів гривень штрафів щорічно. Ну, величезні суми, в нього їх немає. Так, було в цьому проєкті були громадські слухання. І ми пробували з'ясувати, скільки в місті Чернівці, ну, кому доступні ці хороші очисні споруди. Виявляється, що в нас, ну, по-перше, ніхто не знає точно, скільки каналізованих квартир і осель, і скільки неканалізованих. Але приблизно 60/40. Тобто 40% осель неканалізовані. І ми, я ходив навіть на бюджетні слухання і казав, так дайте, спрямуйте якісь кошти на те, щоб очистити, вже, мова йде вже про воду, не про зеленого друга, а про блакитного друга, це що на цьому прапорі, ці кольори. Ніхто не відреагував, ну форма бюрократична така, кажуть, ми ваші зауваження врахуємо, передамо на сесію. Я пішов на сесію, ніхто нічого не говорив, але це не суттєво. Тобто сьогодні, і це не тільки чернівецька проблема, величезна кількість домогосподарств, зрозуміло, маючи системи відведення чи не маючи систем водовідведення, не очищають стоки. А далі відповідь проста, що робиться з водними ресурсами. Є одна річ, в якій ми якось на неї реагуємо, приймаємо участь в заходах і наукових конференціях, і навіть якихось інших, таких більш протестних заходах. До речі, було пікетування Верховної Ради. Наша річка Дністер, яка є одним із семи чудес України природних, очікує бульдозерів. Тому що Укргідроенерго готується побудувати на Дністрі Дністрогеси ще зо 6 штук. Від Чернівецька область, Хмельницька, Тернопільська і Львівська. От продовж. Ну, а далі ви уявляєте, як будуть ці гребельки стягатися, що буде. При тому, з енергетичної точки зору, це просто, ну, просто нецікаво, тобто це малопотужні ГЕСи. Але я, наприклад, оцінюю цю ситуацію, як просто взяти 1,1 мільярда євро, це приблизно скільки може коштувати, а потім не вистачить, ще візьмуть 500 мільйонів, ну, ви знаєте, так? Тобто енергетичного змісту немає. Екологічний жахливий, бо це ж треба буде облаштувати греблі, а для гребель треба буде позрізати схили, так, туди. Далі піднімемо рівень води, підтопимо, затопимо територію, порушимо екологічний баланс і, ну, і так далі. Не буду далі розповідати, бо для мене це не дуже суттєво. Суттєво те, людям потрібен 1 мільярд євро, так? І вони будуть дуже багато робити, все можливе для того, щоб це відбулося. Так, це плачевно.
Це плачевно. Тому що зараз, якщо там в 30-ті роки чи 100 років тому це було джерелом електроенергії, чи 50, чи 30 років тому, зараз не так влаштована енергетика. Так? Тому що зараз вже на схилах того ж Дністра є сонячні електростанції. Ну і не тільки там, і багато де, і інші альтернативні джерела. Але хтось хоче копати. Ну, ми знаємо цих людей, і ви трошки знаєте, так, я так. знаю. Тобто людей, котрі хочуть закопати, да, у ці греблі. І це, ну, мене це дуже тривожить, і нашу організацію. Ми пробуємо якимись різними методами на це впливати. От бачите, сьогодні ми розповідаємо чернівчанам. Що цікаво, що Чернівецька обласна рада не прийняла ніякого рішення. Ми його ініціювали, Тернопільська і Львівська прийняли рішення, і Одеська, бо там же в дельті, ну внизу, та, в Лимані, там знаходиться Одеська область, там водозабір Одеси. І тому Одеська область не було. А наша, ні, а наша область позасідала, ну, ну от так. Не знаю, це є, це, ми її констатуємо, ми не розглядаємо цю проблему так широко і глибоко, але ми констатуємо, що є така дуже серйозна проблема. Загроза оцій території екологічна, туристична, там просто зміна життєдіяльності людей, які живуть на берегах цього, цієї річки Дністер. Ну так є. Тобто це є чим позайматися. Тобто оце три таких найбільших проблеми: вода, ну, зелений наш друг у місті Чернівці. Ви покажіть на прапорі. Так, це, на так, прапорі принесли. А ось так. Це зелений друг, це синій друг, це вода, це зелений друг. Ну а це чистота от цього всього, це чисте небо. Ага. Так? Для вас цей прапор несе не тільки символічне, так? Він, зміст. Так. Ну, по-перше, це прапор, який ми створили одразу після того, як зареєстрували організацію, бо там навіть в пакеті написано, а прапором цієї організації є такий прапор. От, і ми після того, як зареєструвалися, 7 листопада 1989 року зелений рух Буковини зібрався в колону, ну, за колоною трудящих Ленінського району. І ми в кінці пішли за цим прапором. Прапор ніс я, так сталося. Так? І от з цим прапором ми пройшли перед трибунами партії уряду. Всі ж, при тому були, ну, можете уявити собі емоції на обличчях дуже багатьох людей, які думали, як все червоне, це яке, а це хто? Що ці смугасті, вони чиї? Так? Але якось знову ж обійшлося, ніхто не хапав, не тягнув. Але я пішов в райком партії і сказав, ми будемо йти. Тобто партія була попереджена, не маю на увазі Ленінський райком. Ми пройшли. Ну, тобто це такий символічний нечервоний прапор, який одним з перших, а можливо навіть перший, пройшов публічно перед мешканцями Чернівців. Це ж телеканали знімали, ну розумієте, як це було. От ми пройшли і продемонстрували, що є ще й такі люди, є і така організація. Ну, а про те, хто ми і як ми, і чим ми займаємося, ну, це було відомо, бо ще раз, у нас були тисячі людей тільки формально і фактично членами, з членським внеском, з посвідченням, з усім. А якщо взяти до уваги членів сімей, просто людей, які розуміли цю проблематику і співчували, і долучалися, ну, це було, не знаю, дуже багато людей, і тому, знову ж таки, те, з чого ми почали. Консолідовані люди можуть багато. Сьогодні вони роз'єднані, як тільки можна роз'єднувати. От я хочу запитати, от зараз ви можете назвати, певністю сказати, що є ще організації, рухи, яким ви довіряєте, які справді вболівають за екологію, за довкілля? Ой, так, такі, безумовно, такі організації є. Але на відміну від того, про що ми говоримо, що було 30 років, вони представлені, як правило, ентузіастами. Чи фахівцями, десь, так? Да, це кілька, так. кілька десятків людей. Вони хтось екологічно чисті драбинки. Так, так, звичайно. Тобто є багато дуже форм, як можна, ну, не знаю, проявляти свою діяльність, турботу про довкілля, так, зменшувати забруднення, очищати, доглядати дерево, пташку і так далі. Але масового такого руху нема, але я вже сказав раніше, в суспільстві нема запиту на екологічне виживання. А в той час, як у світі, такий запит є. І ми про потепління знаємо. Про те, що в Атлантичному океані плаває острів з пластику, пляшок і іншого пластику, який за площею більший, ніж площа України, яка має 600 тисяч квадратних кілометрів. Це відомо, так? Ну і далі не будемо вдаватися, тобто це глобальна одна з найважливіших
проблем. Так. І от в Парижі недавно відбувся черговий, до речі, це було тут близько, в Кракові, а потім і в Парижі, збирається світова спільнота, яка, що з цим робити? З викидами, з потеплінням, з підтопленнями, зрозуміло, зміною клімату і так далі. Ну, хтось каже, давайте, пишуть якісь плани, але як вони реалізовуються, це вже інше питання, при тому, що Трамп, Сполучені Штати Америки, сказали, ми не будемо учасниками, ну, бо треба вкладати кошти, ми не будемо учасниками цих всіляких екологічних рухів і ініціатив. Так є. Тобто, бо можна сказати, так, давай, але крім давай, треба, щоб ми говорили, не може одна громадськість, громадська організація, велика чи мала, зробити дуже багато. Це має бути якийсь відгук широкий. В суспільстві, суспільство потім давить чи впливає на владу через перерозподіл бюджетних коштів і тоді щось має відбуватися позитивне в цьому сенсі. Тому от зараз ці екологічні організації, вони значною мірою розрізнені, але з іншого боку, я кажу ще, чому нема запиту. Хоча до продуктів харчування, я думаю, що наступний, хто переможе це суспільство, будуть дієтологи. Так? Це не пий, бо козенятком станеш, це не їж, це не те, це... Ну, на це є запит, так, да, що їсти, не їсти, але насправді цих загроз є більше. Тобто відсутність зелених насаджень у місті, забруднена вода, забруднені стоки. Ну, бо навіть школи з якогось там 5 класу зрозуміли, що є кругообіги. Да, і це вода. Ну, власне, про екологічне виховання підростаючого покоління я пропоную поговорити вже наступного разу, у нас просто часу немає. Хоча ми вже поговорили. О, є, повірте мені, ще багато. Вони хотіли лікувати, да. Дітей виховують, кажуть, будемо лікувати, а самі роблять зовсім інакше. І виходить тоді от така от історія, суперечність. Так що, отак і організація є 30 років. І ми працюємо більш чи менш успішно, бо хтось каже, що ви зробили, наробили, але я про чесні споруди вже сказав. Ми працювали з молдовськими партнерами і румунськими по екологічному землеробству, та, по вирощуванню екологічно чистих продуктів і так далі. Тобто якийсь досвід є. І зрозуміло, залучали до того фермерів Чернівецької області, Молдови і так далі. Тобто тут настільки багато напрямків, бо екологія... Знаєш, ніхто, є навіть така думка. Одні кажуть, це якась така наука чи галузь така вузенька, а взагалі екологія – це просто стиль життя. Тобто або виживемо, або ні. І, до речі, ми тут згадували науковців, більшість таких, ну навіть європейських і американських, коли пишуть товсті книжки про майбутнє, то вони чітко пишуть, у людства нема шансу вижити на землі саме через екологічну проблематику. І Ілон Маск в результаті каже, значить, ми заселимося, поселимося. Ну, скількись там десятків тварів по парі заселимося на Марсі, бо тут жити буде неможливо. Добре, на цій позитивній ноті ми з вами закінчимо спілкуватися. Так, думайте про Марс. Або дійте в сенсі екологічному, згуртовуйтеся і впливайте на суспільство, на владу і так далі. Я вітаю вас ще раз з вашою ювілеєм організації. Дякую за цікаву розмову. Нагадаю, Ярослав Крипушко, голова Ради громадської організації «Зелений світ Буковини», був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.